Усім привіт! Ми продовжуємо День MTV з Нескафе кафе треба одного. І починається наша рубрика «Фейшнайки», де завжди з нами наша співведуча Дар'я Шиповалова. Привітики. Ну що, і сьогодні ми обсуждаємо вчасності. Зрозуміло. Да, мой ночной кошмар – это Крокс. Потому что почему-то мой муж думает, что это самая лучшая обувь на планете. І я тобі відкрию секрет, але що твій чоловік так думає? Так думає дуже багато людей. І навіть не виняток тому наш генеральний директор Андрій Горінів, який також по офісу ходить у Кроксах. Взагалі сьогодні будемо говорити в цілому про гумове взуття, да. Про моду на гумові чоботи, яких вперше, наскільки я знаю, вийшла, ну, з таких дів це Кейт Мос почала. Ну, носити, да, так, да. Започаткувала моду, але, до речі, Грета Гарбо, Одрі Хепберн також любили гумове. Да, угу. Ну, попри фешн, ми ще й поговоримо про досить таке практичне взуття. Не дуже фешн, не дуже красиве, зате походу зручне. Ось такі от калоші, крокс. Ми для когось це найкраще взуття у світі, для когось просто ненависні дуже жахливі калоші. Ні, ну да, но зато, як ми вже знаємо, да, некоторі врачі говорять, що це дуже полезна обувь, да, для дітей, то що в дитинстві їх якраз можна носити. І от я, кстати, обращала внимание, кожен раз приїжджаю за рубеж, дуже багато маленьких дітей в кроксах. Хотя, мне кажется, ну вот мне лично они страшно не нравятся. Но я от многих людей слышала, которые начинали носить кроксы, что якобы кроксы изменили их жизнь. Я не знаю, может там какие-то наркотики. До речи так, их называют changing life. Як да, ты думаешь, да. Why? Так, це нова хвиля. Надо попробовать поносить их, наверное. До речи, в тебе є прекрасна можливість, будь ласка, у нас тут ні, до кольору, ні, на три. Я до думаю, що далі не погодиться. Я, кстати, в резиновій обуві, між прочим. Але давайте зараз спочатку про крокси, тому да, що давайте крокси... Про крокси. Дуже багато людей думають, що вони робляться з гуми. Ні, це справді унікальний матеріал, крослайт, який повторює, наскільки я розумію, форму ноги. Так, і саме це є плюс. Але зараз дуже багато підробок, оскільки виробники кроксів настільки багато мільйонів прибутки. Уже 100 мільйонів пар продано. Це там десь в 2008-му. Зараз дуже багато підробок. Я знаю, що в 2001 році компанія Крокс заробила $1000, а в 2006 році їхній прибуток склав 200 мільйонів доларів. Вкиньтеся, скільки треба було нашити таких тапочок. Якщо ви хочете собі купити крокс, ви все ж таки піддалися цій моді, проти якої ми сьогодні виступаємо, а ти, напевно, за. Я нейтральний цього разу. Якщо все ж таки вибрали такий собі шлях, змінити своє життя, купуйте справжні крокси. Для цього треба зробити невеличкий тест, щоб перевірити. Ви приходите в магазин або де ви там їх купуєте. Берете, наприклад, ну хтось може мені допоможе, ой, щоб вибірка була більше, і ми теж всі будемо так робити. Ой, клас. Що ми робимо? Ми маємо підкинути наші крокси, і якщо вони справжні, вони обов'язково впадуть на підошву. Як би ти їх накидав? Ну що, один, два, по закону триброда. Окей. Так, кстати, дивіться, всі. Ну, щоб ви не думали, що ми вас обманюємо, у нас все оригінальне, чисте. А дитячі? Давайте ще дитячі перевіримо. Давай, давай ти. Я не знаю, якщо чесно, як так відбувається. Але це магія якась. Я думаю, це магніти, може, у них якісь стоять, але не знаю. Але це справжні крокси, принаймні. Кстати, ви знаєте, що в них же можна вставляти всякі там штучки, діти їх збирають, а є ще крокси на міху, ну це взагалі. Крокси на хутрі, це просто... Ну, не знаю. Чи можна носити крокси під сукні, наприклад? Але деякі це роблять. Я би точно не надівала. Ну, може бути, маленьким дітям, так, але так, це якби... Їх в моді називають fashion disaster, ну, тобто, якийсь fashion ужас, грубо говоря, якщо перевести на русский язик. Вот, мені кажется, якщо вже вибирати резинову обувь, я думаю, стоит обратиться якраз к фешн-производителям, которые все делают какие-нибудь резинові туфлі, сапоги і так далі. Балетки. Во-первых, да, що в них хорошо. Хорошо. Они дешевле, чем обычные, например, сапоги Бёрбери, да? А сапоги Бёрбери резиновые, они будут стоить около там 200 евро, но они очень весело смотрятся. Я такие ношу, правда, в дождливую погоду, это очень-очень удобно. И вот сегодня на мне, например, Марни обувь, она полностью вся резиновая, честно, в ней удобно. Но это как раз интеллектуальная итальянская марка, я была немного в шоке, когда я увидела у них резиновую обувь, но тем не менее, по-моему, она очень круто смотрится. Я, когда в них все подходят, спрашиваю, с чего они сделаны? Круто выглядит, але от на перевагу, на противагу кроксам, це все ж таки гума. І це ну, не да. дуже корисно все ж таки для здоров'я. І я не дуже розумію моду на гумові балетки і так далі. Тобто, в принципі, я не знаю, ну, влітку
Я могу защитить, правда. Я без них вообще не уезжаю никогда на море. На море, але у місті. А у місті я їх не ношу. Вони, по-моєму, створені для моря. Ні, вони не створені для моєї житті. По-моєму, вони створені для того, щоб в них гуляти по калабанях. Я не знаю, що це. Лужи. Насправді всі дизайнери наминули гумовий матеріал, тому що те, що ми бачимо. Ну, це, кстати, Мелісса. Экологически чист, как раз тоже марка, и они, у них там вообще нет никаких отходов, когда их как это выбрасывают и там что их хотят поджечь, я не знаю, как утилизируют. Вот. И как раз для них делала Vivienne West вот специальную коллаборацию обуви. Я думаю, ее действительно видели все. У меня есть, я сегодня забыла. Почему забыла, ты их не принесла, я не понимаю. Жан-Поль Готье, кстати, делал вот эти вот две пары от Жана-Поля Готье. И, ну вот, например, Vivienne West, так как она теточка очень принципиальная, она бы в жизни не стала делать просто для коммерческого успеха. Mm-hmm. То есть то, что эта обувь какая-то специальная, органическая, можно уже не сомневаться, потому что наш главный борец за экологичность в моде. Вот. Но и вы, наверное, знаете, это Мелисса с запахом, которая не каждый раз mm-hmm. можно их по запаху выбирать, они очень смешные. Я не знаю. Ты знаешь, я нейтрально до цього ставлюся. Знову ж таки, на море, я думаю, що це дуже зручно. От для мене все одно залишається відкритим запитанням, чи можна носити гумові чоботи там під сукні, mm-hmm. Чи можна носити гумові якісь там туфлі. Ну от смотри, мої же можна. Угу. Такі можна. Але є дуже багато різних варіантів. Я думаю, що кроки теж можна підібрати під якусь спідницю. І... Ні, ми проти. Я думаю, що зараз нас ненавидять усі любителі кроксів. Тому давайте закінчувати, поки ми не говорили, що зайвого. Я хочу сказати, що краще купити лабутен з вставкою з резини. От мій варіант. Для когось лабутени з такими вставками – це мрія всього життя. Ну і на цій прекрасній ноті, я думаю, ми закінчимо. Пусть кожен зробить свій вибір. Завтра вмикайте Данівці Бізнес-кафе 3 в 1, о 2 годині розповімо вам багато чого цікавого. Па-па. Пока.